Про місцеві вибори, що відбудуться 25 жовтня, говорили закарпатські соціологи. Федір Шандур, завідувач кафедри соціології ЮЖНУ, каже, в шести районах нарахували 29 партій. Лише в Ужгороді йде 28. Виявляєте собі бюлетень. Да? Я просто вам прочитаю, крім основних партій, да, «Слуга народу», «За життя», «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос». Далі я просто вам перечислюю, що вже є, да? Що вже йде, і ви отримаєте цей бюлетень. Незалежність, «Удар», «Народний рух», «Разом сила», «Нова держава», «Самопоміч», «Пропозиція», «Наш край», «Партія твого міста», «Радикальна партія Ляшка», «Команда Андрія Балоги», «Рідний край», «Патріоти», «КМКС», «Угорська партія», «Демократична партія УМДС», «За майбутнє», «Альтернатива», «Сила честь», «Народна партія», «Свобода». Ви розумієте? У окремих ОТГ є навіть свої окремі партії, але дізнатися про все це офіційно можна буде лише 1 жовтня. А якщо три тижні назад в обласну раду потрапляло 6 партій, тепер по опитуванню тільки 4. А партія угорців КМКС, як вона зареєстрована, да, на даний момент не потрапляє. Які 4 партії вийшли? Ну, це те, що ми і тоді говорили. Рідне Закарпаття подолало всі можливі бар'єри. Тячівський район, Рахівський район, Берегівський район, Мукачівський район, Хуський район. Вони разом із «Слугами народу», з якими заключили, очевидно, договір, да, на рівні довіра фракція і «Слуга народу», вони створюють більшість і в обласній раді вони будуть командувати. Це вже видно, вже їх ніхто не доганяє. Щодо процедури оголошення та оприлюднення намірів іти на вибори, ситуація наступна. По презентації найкрасивіших списків, ну, дозвольте зробити суб'єктивну думку, найкрасивіший список, найкрасивіше висунення, знаєте, як буває, хто найкрасивіше плаття взяв на Канний фестиваль, да, то вже можна сказати, що ці закінчилися, це зробило рідне Закарпаття, найкрасивіше висунення. Правильне, красиве і так далі. Далі вже йде по рейтингу всі «Слуги народу», да, ну, а інші не пам'ятаю, чи робили висунення. Ну, презентаційне для мас-медіа. До завершення виборів ще далеко, однак є і свої цікаві нюанси. Я хочу сказати, що після кількох опитувань, деяких прізвища не озвучую, були і самовпевнені люди, почалися масові ремонти доріг, да, масові допомоги. Озвучені соціологами процеси в Ужгороді та Мукачеві багато комфорту жителям не додають і цікаво, чому нічого не робилось за попередні роки. Натомість в останні кілька місяців активність мукачевської влади, до прикладу, просто зашкалює, жартують місцеві. До слова, в обох містах будуть 2 тури виборів міського голови. Цілком імовірно, що на цих виборах не обійдеться без масових підкупів. Однак це вже справа правоохоронців. Врешті голосувати завжди треба по совісті.